Чи очікувати громадянам знижок на пальне та зменшення тарифів на тепло? Це питання обговорили на брифінгу у Міністерстві інфраструктури. Подробиці знає Юлія Жешко. Якою буде ціна на паливо? З цього питання розпочали спільний брифінг міністр інфраструктури Володимир Омелян та представник президента в Кабміні Андрій Герус. Останній запевняє, вартість дизельного палива незабаром може суттєво знизитись, адже Україна нарешті знайшла чим замістити продукцію із Росії. Поставки дизелю трубопровідним транспортом з 1 серпня зупинені, але ми чітко бачимо, що ті, хто ці поставки робили, вони дуже зацікавлені продавати далі диспаливо в Україну. В липні місяці вони накачали багато цього диспалива на склад, на нафтобази. Якщо звичайні перехідні місячні залишки десь 15-20 тисяч тонн, то на кінець липня це було майже 65 тисяч тонн. Тобто ми бачимо, що відповідна компанія хоче продавати в Україну, але не хоче сплачувати мито до державного бюджету України. Йдеться про додаткове мито, яке запровадили, аби скоротити поставки трубопроводом із Росії. Та попри це, кмітливі підприємці все ж знайшли спосіб, як обійти оподаткування. У місті Гомель дизельне пальне перекачують із труби в цистерни і вже далі везуть залізницею. У команді президента цю схему планують ліквідувати. А от щодо нафти ситуацію вже вдалося владнати. За словами представника президента, дефіциту уже немає. В серпні я оцінюю, як буде профіцит. З того, що ми бачимо, вже зараз направляється в Україну, з того, як ми бачимо, як Proton Energy, Wexler залили нафтобази в кінці липня, ми бачимо, що в серпні місяці буде навіть, мабуть, певний профіцит. Я вже сказав, поставки по морю збільшились в 3-4 рази, поставки з Білорусі збільшуються на десь 25%. Наступне питання на розгляді не менш важливе – запровадження ринку електроенергії. Підприємці запевняють, до цього поки не готові. Мовляв, це робить бізнес збитковим. І в команді президента таку думку підтримують. Ми неодноразово виступали за те, щоб відтермінувати таке введення ринку, яке відбулося 1 липня. І президент України подавав 2 законопроекти в парламент, переконував або намагався переконати прем'єр-міністра. Але, на жаль, не був почутий, і уряд, і парламент вирішили, що це має відбутися з 1 липня. І, власне, це відбулося із зростанням ціни електроенергії на 25%. Наша базова позиція – просто перекласти на кінцевого споживача – це не є правильно. Кінцевий споживач більше заплатить, хтось більше заробить. Ми зараз розробляємо механізми пониження мінімум 10%. Стосується це не лише підприємства і платіжок, які отримують пересічні українці. Результати переговорів планують представити вже за кілька тижнів разом із новою схемою виплат по субсидіях. Юлія Жешко, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер.